Привет, дорогие жители украинского интернета. Я хочу сейчас обратиться к вам. Меня зовут Сергей. Я по специальности психолог-психотерапевт. Здравствуйте, меня зовут Шуханова Татьяна. Меня зовут Алексей. Я климатический активист, веду здоровый образ жизни. Очень люблю природу. Я люблю природу. Прощаюсь с родителям. Люблю ходить в походы. Мені довелося пройти теж певний етап від якихось своїх внутрішніх переживань, якогось свого усамітнення та і розуміння того, що треба починати з себе. Ми з вами всі об'єднані заботи о наших дітях, об їх безпечній житті і здоровій житті. Кожна людина хоче жити серед таких умов, які гідні називатися екологічно нормальними. І у нас людей очень много. Ну, ці проблеми я побачив тут, що цікавлять і Росію, представники були з нами, і Казахстан. Тобто це не тільки проблема якоїсь окремої країни, чи тільки молоді, так? У нас представники з різних вікових категорій. І всі бажаючі можуть прийняти участь в акції «Рухай планету». Це всемирна акція. І повірте, що от якраз із наших маленьких дій в кожному місті чи в кожному мікрорайоні. У кожного свої якісь труднощі, проблеми, свої історії. Пригласіть вас прийняти участь в такому мероприятии, которое искренне помогает вам ощутить себя гораздо ближе к природе. Зібратися, мобілізуватися, всі свої зусилля і зробити щось дійсно яскраве. Поэтому я сьогодні вас приглашаю прийняти участь в дуже масштабному дійстві. Это будет действие, называется «Рухай планету». Когда... Кожен в своем регионе, кожен в своем месте, в своем селе. Предлагаю вам всем прийти 24 числа на основные центральные площади ваших городов. Именно 24 числа прийти. Тому я вас всех закликаю, 24 вересня будет масштабный захід. Давайте также позволим нашим друзьям велосипедистам достать свои билеты из наших гаражей. А чому це стосується усіх нас, кожного з нас, зокрема? Я рассчитываю на то, что вы пройдетесь этой идеей, и мы вместе с вами сделаем мир лучше. Спасибо. Просто обратитесь сейчас ко мне, вот ссылочка снизу.